Дивіться, сьогодні рятувальники вирішили привітати вас з прийдешнім світлим Христовим Воскресінням, побажати миру, щоб Бог почув всі наші молитви і здійснилася найзаповітніша мрія українців, тому що це свято, найголовніше свято року, і рятувальники докладають неабияких зусиль, щоб наблизити умріяну природу. У нас тільки весні. Тушенка, рис, каша пшеничная и макароны, вермишель. Чуємо, потроху гатять, да. Кожного дня так? Каждый день, да. Мы два раза підвал йдемо. Право матиму за честь від імені всіх мешканців Поріївської громади, від імені тих всіх дівчат, які тут працюють, від імені тих всіх хлопців, захисників, які сьогодні стоять на першій лінії оборони нашого міста. Вклонитися вам низько, вклонитися вам, хлопці, низько, тому що з першого дня війни ми разом з вами. Христос воскрес! Воістину воскрес! Христос воскрес! Воістину воскрес! Слава Україні! Героям слава!